Вітаємо вас, шановні прихильники спорту. В ефірі черговий випуск спортивно-аналітичної програми «Телестадіон». В студії для вас працює Яна Друсенко. Попри зимову пору, ми розпочинаємо нашу програму суто літніх видів спорту. Січень – пора футбольна. Адже після невеличкої перерви футболісти і тренери розпочинають підготовку до нового сезону. На минулому тижні вийшли з відпустки і футболісти СК «Дніпро-1», які в своєму заміському манежі у Придніпровську провели перше тренування в новому році. Найбільше усіх нас турбують зміни в команді після зимової паузи. Як зазначив спортивний директор клубу, відомий наш футболіст Андрій Русол, у команді не буде Євгена Коноплянки, який не поїхав на збір Шахтарем. Деякі засоби масової інформації активно сватили його саме до нашої команди. Не на часі його запрошення до Дніпра. Так відповів на це Андрій Русол. Що ж стосується новачків команди і планів на другу частину сезону, давайте подивимось матеріал, який нам надала прес-служба СК «Дніпро-1». Дякуємо за це особисто Вадиму Тахтеріну.
в декабре сразу после чемпионата на 2 недели поехали с семьей, отдохнули, с женой, с ребенком. А в начале января у нас была индивидуальная программа, приезжали на базу, выполняли ее. Я уже заскучил за ними и за работой, побачив их обличия, бачу, что они відновлені, что они с энтузиазмом пришли, с мотивацией продолжить то, что начали перших 18 туров. То, что мы закончили и как мы показали игру осенью, мы должны ее забывать, подготовиться на этих сборах и начинать, можно сказать, с чистого листа, а там уже в мае месяце посмотрим в таблицу. Ну, мысли позитивные. Во-первых, сегодня эмоциональный день, мы давно не виделись, друг за другом соскучились, и тренера, и футболисты. Ну, уже у нас было собрание, тренер нас настроил с вот этой сегодняшней работы. Уже включаемся полностью в сезон и готовимся уже к первой игре. Да, в принципе, индивидуальный план футболистов уже спроведен. Продовж 2 тижнів, і ми з першого дня вже починаємо працювати і готуватися до Десни. Звичайно, що умови, які ми зараз маємо, це не є зелене поле, і мусимо бути обережні тут в манежу, бо тверда підлога, і тільки тут можемо сказати, що відрізняється від полів, що вже команди мають в Туреччині, і що ми будемо мати в Туреччині. Уже сьогодні тактика йде. Уже йде тактика, вже йде наголос на те, що хочемо з м'ячем, без м'яча, глобальні принципи, які ми працюємо, модель гри. А звичайно, що це є адаптаційний тиждень, нульові, як то багато тренерів скажуть, до цих перших зборів, які будуть тривати у Туреччині протягом 13 днів. Першим голом в 2022-му, і тим не менш там Товарняк, але вирішив долю своєї сьогоднішньої команди. Які враження, чи задоволений? Дуже щаслив, наконец-то. Я хоч чуть-чуть себе показую. Надіюсь, що це не останній гол, і я буду так же продовжувати. Що, власне, чекаєш від зимових зборів? Тому що до тебе була така увага на кінці першої частини сезону, ти там дуже багато забував. Хочу оправдати цей шанс. Доказати тренерам, що я можу дебютувати вже в этом году. Я очень этого хочу. Буду доказувати. Сережка.
спортивні змагання і видовищні заходи найбільше страждають останнім часом від відсутності глядачів і можливості залучити якомога більше людей. Наступний сюжет наших кореспондентів Віктора Ожогіна і Євгена Коденцова дещо спростовує цю ситуацію. Протягом двох днів у найсучаснішому басейні України «Метеор» відбулись зимові змагання відкритої першості міста з плавань. І не лише «Метеор» давно вже не бачив такої кількості учасників змагань різних категорій і навіть поколінь. 750 спортсменів, починаючи з 2014 року народження, вийшли на старти зимового чемпіонату Дніпра, організованого міською федерацією плавань. Ми проводимо час соревнования для практически всего плавательного сообщества города Днепр. Самые младшие участники у нас 2014 года рождения. Самые старшие – это учащиеся университетов, институтов, колледжей. Также участвуют вне конкурса бывшие спортсмены категории «Мастерс». Соревнования всегда проводятся массово. Наверное, только легкая атлетика может с нами в этом посоревноваться в таком количестве стартующих. Сейчас участвует 750 спортсменов, разыграно будет 180 комплектов наград, то есть больше полутысячи у нас будет призеров. Для детей младшего возраста это есть возможность выполнить новый разряд, для старших ребят это такой промежуточный старт, есть возможность подготовиться к старту чемпионату области, который пройдет в Кривом Роге в начале февраля и середина февраля «Метеор» встретит чемпионат Украины. Для более старших ребят это есть возможность подготовиться к этим стартам. Мабуть, вперше за останні два роки на трибунах «Метеору» зібрались глядачі. Цілими родинами вони прийшли підтримати своїх спортсменів і насолодитися жагою до перемоги усіх учасників змагань. З таким азартом проходили запливи, що, здавалось, емоції плавців виплеснулись з басейну за весь час пандемії. Було достатньо складно, але потрібно вірити в себе і йти к победі. Ну, ты рада победе? Да, очень сильно рада. Была борьба на дистанции или как ты победила? Расскажи. Я просто поверила в себя и начала очень быстро плыть. Уявіть собі, за два дні в басейні «Метеор» було розіграно 180 комплектів нагород. Тобто кожен четвертий учасник змагань поїхав додому з медаллю. Насправді ж переможцями стали усі присутні, адже чемпіонат з плавання став справжнім святом спорту. Окремий респект заслуговує міська федерація плавання на чолі з її президентом Андрієм Лисенко. Працівники басейну «Метеор», судді, тренери, вчителі фізичної культури, що привезли своїх дітей на змагання. Організація змагань стала яскравим прикладом того, як треба готуватись і проводити старти навіть попри пандемію. Євген Кодінцов, Віктор Ожогін. Новини Д1. І на закінчення ще про футбол, а точніше футзал. У Голландії проходить чемпіонат Європи з цього виду спорту. Збірна України під проводом нашого земляка Олександра Косенка провела дві зустрічі. Спочатку наші футболісти поступили з господарем змагань – голландцям за рахунком 3-2. А потім взяли гору над збірною Сербії – 6-1. В нашій групі також виступає збірна команда Португалії, котра обіграла команду Сербії 4-2 і Голландії 4-1. Для виходу з групи нашій команді обов'язково треба перемагати Португалію. Цей матч відбудеться 28 січня. Ви дивились спортивно-аналітичну програму «Телестадіон». В студії був я, Ян Андрусенко. До зустрічі наступного понеділка. На все добре.